З 2012 року в Смілі функціонує комунальний заклад «Обласний центр соціально-психологічної допомоги Черкаської обласної ради». Тут можуть знайти прихисток сім'ї та особи, які опинилися у скрутних чи кризових життєвих обставинах з усієї Черкащини. Наш центр функціонує вже протягом 8 років. До свого закладу ми приймаємо на проживання і отримання соціальних послуг невідкладних сім'ї, які потрапили до складних життєвих обставин. Це постраждалі від сімейного насильства, люди, у яких житло непридатне для проживання, люди, які перебувають у конфліктних стосунках зі співмешканцями, з близькими родичами. Люди, які потребують взагалі будь-якої невідкладної допомоги, самостійно вони не можуть цю ситуацію вирішити. За всі роки у нас побувало більше 568, здається, людей, це включаючи і дорослих, і дітей. Ми працюємо здебільшого по направленню соціальних служб області, приймаємо людей і по самозверненню, і приймаємо людей в умовах денного стаціонару. Це люди можуть прийти до нас, отримати кваліфіковану допомогу юриста, психолога, мою особисту і так далі. Наш заклад працює цілодобово, тобто приймає клієнтів. Це може бути і анонімне звернення, так? Безумовно. Вся інформація, яка потрапляє до наших фахівців, є конфіденційно, розголошенню не підлягає. Люди приходять до нас конфіденційно, дуже тривалий час, якщо це особливо, якщо це потерпілі від сімейного насильства, треба утримувати в таємниці де людина знаходиться. Тому що кривдник має такі тенденції знаходити свою жертву, умовляти на те, щоб вона не зверталася до органів поліції, до соціальних служб і таке інше, тому що бояться наслідків. І тому ми намагаємося убезпечити наших клієнтів від цього і надати всю кваліфіковану допомогу, щоб людина вийшла з кризового стану і могла далі жити повноцінним життям в соціумі. Реабілітуватися, так? Звичайно, звичайно. Працює психолог, проходять вони програму індивідуальної терапії, групову терапію проходять. І таким чином за той період часу, поки людина в нас живе, вона має можливість вийти з кризового стану. Як ви бачили, центр розрахований на 20 ліжкомісць, це як дорослі, так і діти. Максимальний срок проживання у нас становить 3 місяці, 90 днів. Працівники центру закликають всіх, хто є жертвами насильства у сім'ях або просто потрапили у кризу, звертатися до органів влади у їх населених пунктах. Відомості про цей заклад є скрізь. Такі люди не кинуті на призволяще. Їм є де пожити і отримати допомогу. У приміщенні центру тепло, затишно, забезпечені всі побутові умови. Фахівці надають комплексну допомогу своїм мешканцям. Взагалі, спектр проблем наших клієнтів дуже різноманітний. І щоб його дослідити і визначити основні проблеми, треба певний час також. Дуже часто ми стикаємося з тим, що людина або родина потрапляє до нас з однією проблемою, а ми вирішуємо ряд інших проблем. Починаючи з таких, що влаштувати дитину в дитячий садок, в школу, оформити державні соціальні допомоги, роз'яснити норми законодавства України, якщо людина не обізнана. От такі от там проживання, побутові якісь питання і таке інше. І закінчуючи тим, який взагалі мають батьки, батьківський потенціал, потенціал виховання дітей, можливо, треба займатися з ними в тому плані, щоб як правильно виховувати і надати доглядати дитину. Є група взаємодопомоги, вони спілкуються між собою, діляться досвідом, як виховувати дітей, як доглядати дітей, як вести господарство, таке інше. І наші фахівці, соціальний педагог, психолог їм в цьому допомагають. Є дуже багато, до нас потрапляє жінок з дітьми, які
є колишніми вихованцями інтернатних закладів. Дуже складно, але ці жінки не соціалізовані здебільшого. Тобто вони, їх ніхто не навчив самих виховувати дітей, вести господарство. І вони також не вміють цього всього робити самостійно. Ми навчаємо все це. Тобто і на кухні, і пральна машина, до всього цього привчають. Всьому цьому ми їх, да, вчимо користуватися. З елементарних норм гігієни для жінки і по догляду за дітьми, як правильно доглядати дітей. Інколи до нас жінки потрапляють навіть з пологового будинку зовсім з маленькою дитинкою. І знаєте, у нас у всіх, як нас навчали, батьки, матері, доглядати за дитиною, у цих жінок немає такої допомоги. Тобто ці функції виконуємо для них ми, скажімо, навчаємо, як дитину від самих пологів виховувати, розмовляти, спілкуватися з дитиною. Самі працівники центру не сидять, склавши руки. Зараз ведуть також роз'яснювальну роботу, щоб новостворені ОТГ знали, куди можна направити кризові сім'ї або окремих осіб у складних життєвих обставинах. Зараз склалася дуже непроста ситуація з процесом децентралізації влади. Зараз створюються нові об'єднані територіальні громади, але все-таки я думаю, що вони отримують зв'язок з обласною адміністрацією, і в зв'язку з тим, що нас цим забезпечує, керує нами Черкаська обласна рада, я думаю, буде доступ до інформації про наш заклад, а тим часом, поки налагоджується ця вся система, ми своїми силами ведемо розсилку на новостворені об'єднані територіальні громади. Хочемо запросити до активної взаємодії, не губити тих людей, які зараз в кризовій ситуації, допомогти їм вийти з неї і повернутися до нормальних умов життєдіяльності. Запрошую до співпраці об'єднані територіальні громади Черкаської області і сільські селищні ради. Ми завжди готові до взаємодії, будь-яку допомогу, консультування, проживання, тобто людям, які зараз мають в тому потребу. Зима, давайте не забувати про те, що комусь важко в цьому житті. Крім тієї допомоги, що можуть надати фахівці центру своїм мешканцям, вони мають і інші потреби. Зокрема, часто у родин, які тікають від насилля, з собою немає навіть елементарних речей. Тут вже не раз приходить на допомогу Смілянська громада, розповідає директор закладу. Нещодавно від благодійників Центр соціально-психологічної допомоги отримав чергові пакунки з речами для дітей та дорослих. Ми тут на цьому місці не перший раз, я впевнений точно, що не останній. Почему? Потому что, когда ты приезжаешь и делаешь добро, и видишь, что это доходит до адресата, это нужно не только тем, кто здесь находится, это нужно всем, начинают к этой акции присоединяться другие люди. В этот раз у нас есть посылка с Америки, это Канада уже не первый раз с нами участвует, и наши, конечно, местные жители. Наша организация, хоть и есть название «Поиск смело» более исторического направления, но знаете, когда находим этот поиск, эти глаза, радость детей и радость тех же воспитателей, когда ты приезжаешь в какое-то заведение, в больницу, например, и переносишь не только сладкие подарки, а ту радость и видишь отдачу, поэтому всегда будем помогать и неоднократно. Дуже велике дякую нашим благодійникам. Андрій Іванов, наш постійний товариш, Михайло Михайлович Шевчук, священик, інші люди, небайдужі громадяни, сміливі, вони нам постійно допомагають, постійно бувають у нас в гостях. Чому? Тому що, припустимо, якщо будемо говорити на тему домашнього насильства, це дуже страшне явище. Жінки з дітьми, іноді навіть багатодітні сім'ї, до нас потрапляють із дому без ніякого одягу, взуття, якихось предметів гігієни, таке інше. Ось в такі моменти і знадобиться ця допомога, тому що минулого року ми зіштовхнулися з тим, що у нас діти просто елементарно не було теплого одягу. Не було шкарпеток, колготок дитячих, елементарні такі речі, тапочок. Ось такі ми звернулися до громади Сміли. Люди дуже
відгукнулися дуже активно, я навіть не очікувала. Допомогли цього року, продовжуємо роботу, не дивлячись на локдаун і на карантин. Ми продовжуємо співпрацю, не в такому режимі, обмежуючи спілкування з нашими клієнтами заради їх же безпеки. Можливо, люди, які потребують вище зазначеної психологічної соціальної допомоги, не мають змоги дивитися телевізор чи інтернет. Тож допоможіть їм дізнатися про цей центр ви. Не будьте байдужими до чужого горя.